Чи бути відпочинковому сезону на Шацьких озерах? І якщо так, то яким він буде? Будемо сьогодні з'ясовувати у програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом зі мною на скайп-зв'язку із Шацька Сергій Карпук, голова громади. Вітаю вас сьогодні. Доброго дня. То, власне, розкажіть про підготовку. Чи сподіваєтеся все-таки, що будуть цьогоріч ті, хто приїде відпочивати? І якщо так, то наскільки людей розраховуєте? Ну, складно сказати, чи дійсно цей сезон буде і яким він буде. Все буде залежати від ситуації, яка сьогодні є в Україні, від ситуації, яка буде на кордоні з сусідньою Республікою Білорусь. Ось, але незважаючи на всі ці події, на побоювання, чи буде ця ескалація збільшуватися з боку нашого північного сусіда, ми все рівно готуємося до сезону, щоб не склалось так, що люди поїхали, а в нас інфраструктура не готова, комунальні служби так само не готові. Тому підготовка до сезону в нас триває. Вже були проведені наради з головою районної військової адміністрації, з бізнесом, який характер матиме відпочинок і перебування на території Шацької громади туристів та людей, які будуть приїжджати. Ось все це обговорювалося і прийшли до висновку, що до сезону потрібно готуватися. Ось потрібно посилювати роботу і правоохоронних органів для фільтрації людей, які до нас приїжджають, а також забезпечувати насамперед безпеку перебування їх на нашій території. Тобто, перше, що зміниться, це те, що буде більше от представників поліції та інших правоохоронних органів, які будуть слідкувати і пропускати людей, так би мовити. Що ще буде іншим від того, що було минулого року чи позаминулого року? Вже бачила у вас на сайті і, в принципі, ЗМІ повідомляли про те, що усі заходи, які відбувалися попередні роки, будуть скасовані. Чи дійсно це так? Так, звичайно, відпочинок, як такий на Шацьких озерах, в попередні періоди його не буде. Не буде цих заходів, не буде змагань, менше буде дозвілля. Оскільки ми розуміємо, яка ситуація ми, і як і наша громада, сусідні громади, переживаємо затрату хлопців на сході, на півдні України. Ось тому до бізнесу і до всіх ми доносимо, що потрібно перше дотримуватися всіх вимог, які сьогодні встановлює закон. Це і комендантська година, це і питання розваг, які не повинні бути на нашій території. Відпочинок матиме характер, це спокійний відпочинок, коли люди приїжджають, зможуть відійти від метушні міст, від тих міст, де сьогодні ведуться бойові дії, побути в нас, покупатися. Будуть працювати всі заклади, але вони будуть тільки до 10-ї години, щоб був час людям повернутися в свої домівки чи місця перебування. Ось також не буде дискотек, гучної музики. Ось буде звичайний відпочинок, тихий та спокійний. Про інфраструктуру. Ви також сказали, що вона останнім часом змінюється. І знаю, що в багатьох громадах станом на сьогодні усі такі роботи, які були заплановані ще попереднього року чи на початку року, зараз призупинилися. Як у вашій громаді з тим? Аналогічно. Сьогодні складність в тому, що будь-які капітальні видатки, вони не фінансуються, казначейство не пропускає. Та й проблема із місцевими бюджетами. Ось кошти, які є вільні, вони мобілізуються на допомогу сьогодні Збройним силам. Ось інфраструктурні проекти, які були в нас розпочаті в минулому році або планувалися в цьому, вони призупинені і на невизначений термін. Ось тому інфраструктура не розбудовується, бо це завжди великі капітальні вкладення. Ось і хочу сказати, що і населення сьогодні так само менше вкладає в розбудову своєї приватної власності. Люди, можливо, десь бояться ризикувати, вкладати сьогодні кошти в такий час. Я бачила дуже багато оголошень про те, що продаються земельні ділянки, садиби неподалік Світязю та інших озер. Чи є попит, пропозиція, що бачите, що відбувається саме в громаді? Ну, хочу сказати, що і до війни пропозиції були, люди пропонували продати, але попит був менше, ніж наявна пропозиція. На сьогоднішній день ринок землі ще більше впав, це мається на увазі землі рекреаційної, яка на нашій території.
Ми розуміємо, люди сьогодні не хочуть вкладати в території, вони десь тримають свої кошти, щоб бути мобільними, ось і швидко реагувати на ситуацію, яка в Україні є, яка може мінятися. Уже були туристи, які приїздили до вас? Ну, туристи, в принципі, більшості це внутрішньо переміщені особи. Ось, але, звичайно, є люди, які приїжджають на декілька днів просто змінити ситуацію, подивитися, як в нас, десь визначитися, чи хотіли б вони залишатись. Тут можна розділяти їх. Є люди, які приїжджають і вони повністю шукають прихистку, тобто безкоштовне проживання, бо немає такої змоги. А є люди, які шукають і умов, і готові платити. Хтось оплачувати комунальні послуги, а хтось платити за хороші умови, бо йому дозволяє фінансовий стан. Ось чи це туристи, чи це внутрішньопереміщені особи? Ну тут є питання. Якщо говорити про тимчасово переміщених осіб, чи багато їх в громаді, чи все-таки приїжджають на якийсь короткий термін, а потім їдуть далі, чи залишаються надовше? Ну, міграція постійно є. Хочу сказати, що на сьогоднішній день кількість внутрішньо переміщених осіб зменшилася. Якщо ще місяць назад було близько 1300 людей, то на сьогодні 1000 людей, які на зареєстровані як внутрішньо переміщені особи. Ось люди різні ситуації. Хтось приїхав, вже півтора місяці в нас проживає, а хтось на 4 дні, на тиждень, ось і далі, або повертається до своїх домівок або десь переїжджають в інше місце перебування. Ось міграція йде постійно. Якщо говорити про міжнародну допомогу, то знаємо, що з початку війни громада і швидкі допомоги машини отримувала, і іншу допомогу. Як зараз з тим? Чи не призупинилася ця підтримка іноземних донорів? Не призупинилася, але зменшилася в об'ємах. Якщо на початку дійсно війни багато громад відразу з польської сторони відкликнулося і допомагали нам, дійсно, і пожежний автомобіль було передано, який сьогодні поставлено, і він служить громаді, і автомобіль швидкої допомоги, який ми хочемо передати вже в зони бойових дій, де він може більш потрібний буде. Багато отримали ми і техніки, і генератори. Це допомога насамперед із сусідньої республіки Польща. Це з таких міст, як Влодава, зміни Влодави, зміни Суховоля, Ханна, Воля-Огруська. Ось також долучалися до допомоги в такі країни, як Італія, Австрія, Данія, Латвія, Литва, Естонія. Ось на даний момент допомога йде, але звичайно вона зменшується. Якщо раніше ми могли отримувати декілька автомобілів з гуманітарною допомогою на день, то сьогодні це декілька на тиждень. Ось, а враховуючи, що внутрішньо переміщені особи є, і є сьогодні люди, які слухаються на нашій території, також потребують допомоги. Ось, ну, залишається актуальним підтримка громади. От, власне, хотіла запитати вас, ви вже мене трішки випередили, про те, як часто звертаються тимчасово переміщені особи до селищної ради за допомогою, що саме потрібно людям? Ми при селищній раді маємо центр, де працюють волонтери, ось, які отримують гуманітарну допомогу і, відповідно, розподіляють і надають. Хочу сказати, що в попередні місяці, тижні люди зверталися щодня. Ось, але оскільки пішло велике навантаження на волонтерів, ми обмежили дні роботи. Це робочі дні, понеділок, вівторок, середа, четвер, санітарний і п'ятниця. Ось, якщо є за потреби, десь приходить адресна допомога, ну, можемо її в будь-який час видати. Ось, а так працюємо переважно в робочі дні. Є у нас в кінотеатрі «Чайка» розміщений пункт, де можна прийти і отримати необхідне, те, що є. Тому що багато хто приходить, питає. Це не супермаркет, тут немає всіх необхідних речей, які сьогодні потрібні для людини, але те, що нам передають, можна підібрати. Це і продукти харчування, і одяг, і засоби гігієни. Ось, знайти необхідне і отримати.
Ще хотіла вас перепитати, бо от попри те, що казначейська служба, як ви вже зазначили, не працює станом на сьогодні, тобто якісь певні операції грошові здійснити не можна, ми спілкувалися нещодавно в нашій студії з експертом з фінансових питань Асоціації міст України, який сказав, що з 54 громад лише 3 в області мають позитивний фінансовий показник, і сказав, що Шацька громада – одна із них. Власне, як це вдається, за рахунок чого? За рахунок діалогу. Діалогу з бізнесом, з людьми, які мають відношення до Шацька. Не обов'язково це бізнес, який знаходиться на наших теренах, але це, який має відношення до Шацька. Знаючи, що складні будуть дні, тижні, місяці, і нам потрібно мобілізувати фінансовий ресурс, ось, який в подальшому і перенаправлявся і Збройним силам, і прикордонній службі, було проведено ряд зустрічей, проаналізовано нашу дохідну частину, от, і все це дало результат. Це і аналіз, це і комплексна робота, робота фінансового відділу, ось, який дало результат. Хочу сказати, що да, в нас виконання є, є перевиконання, але враховуючи, які зараз йдуть видатки, фактично ми стараємося підтримати всіх працівників, які були на бюджетній сфері, все рівно у нас і значна частина видаткова. Ну, але ви почали з бізнесу, і з того, що бізнес все-таки, наскільки я розумію, сплачує податки і навіть десь певне сплачує наперед. Чи є ті, хто все-таки ігнорує це, і чи багато таких підприємців? Звичайно, є. Є резерв, з яким треба працювати, є бізнес, який десь і нехтує, не реєструється, хоча діяльність ведуть. На сьогоднішній день у нас торгівля працює, тому що дійсно є і внутрішні переміщення, є і військовослужбовці, які користуються послугами. Ось тому вже є актуальним питання проведення роботи тимчасової комісії, щоб десь іти, обстежувати бізнес, знаходити діалог з ним, ось, і також робити все, щоб кошти до бюджету сплачувались. З цим ми і працюємо. Вже у нас відбулися засідання комісії, де запрошувалися підприємці, і з ними вели розмова на предмет, чому не сплачують, можливо, є якісь труднощі, ось, а можливо, дійсно є ігнорування і нехтування своїми обов'язками. Знаю, знову ж таки, з того, що повідомляли раніше, десь в соціальних мережах бідкались, можливо, підприємці самі, на те, що якщо раніше якісь пункти рятувальні облаштовували і з, власне, представники Шацького національного природного парку, так само з селищної ради, то тепер це поклали на їхні плечі, і це їхній обов'язок. Крім того, вже були перевірки і перепитували, чи є де в разі чого сховатися, чи є бомбосховище та укриття. Яка ситуація з тим? Розкажіть детальніше. З простими укриттями в нас ситуація складна. Є декілька укриттів, які переважно знаходяться в Шацьку, це в центрі громади. От по інших населених пунктах це погреби, які можна використовувати як прості, найпростіші укриття. Ось. Що стосується рятування людей, про те, що говорили, створення постів, в минулому році таких постів було 13. Ось. Але тільки по двох з них організовувала роботу Шацька селищна рада, а саме комунальне господарство. Сьогодні чітко зазначено, що люди, які приймають туристів, які надають послуги з поселення туристів і здійснюють свою діяльність в сфері рекреації, надання відпочинку, вони повинні забезпечувати рятування людей на водних об'єктах, тобто створювати ці рятувальні пости. В нас була негативна практика в минулому році, коли ми взяли на себе зобов'язання, зібрали власників баз урочища Гряда, ось довели їм вимогу, а цю вимогу довели нам служба ДСНС, і організували роботу двох постів. В результаті кошти, які повинні були сплатитися базам відпочинку, для яких фактично і створювалися ці умови, вони не надійшли на рахунки комунального підприємства, і ми з бюджету змушені були в минулому році гасити борги, тобто виплатити людям, цим рятувальникам, заробітну плату. На сьогоднішній день ми вже провели зустрічі з бізнесом, саме з рядою, і довели їм, що сьогодні питання організації рятування людей на водних об'єктів покладається на власників. І при інвентаризації та проведенні сьогодні обстеження баз однією із умовою буде наявність рятувальних служб. Ось я знаю, що вони вже організовуються. В минулому році така практика була. Ось де декілька баз відпочинку об'єдналися і організували рятувальний пост.
Тому це буде ретельно перевірятися. Спека на воді вона важлива, тому що, на жаль, кожного року в нас є летальні випадки. Ось і увага буде як і з нашої сторони, так і з військової адміністрації, і з Державної служби надзвичайної ситуації. І ще одне питання, бо все-таки відвідування лісів на Волині заборонено. Як у Шацькій громаді з тим, бо знаю, що раніше були і екостежки, і відповідні маршрути, чи діятимуть вони цьогоріч? Поки що заборона діє, але ми сьогодні піднімаємо питання, піднімаємо на рівні нашої районної військової адміністрації, на рівні обласної адміністрації, тому що крім туризму, нас ще цікавить, як пройде сезон збору ягід і грибів, а це також можливість людям десь покращити своє фінансове становище, заробити коштів, а бюджету отримати додаткові фінансові надходження. Да, ми розуміємо, що Шацька громада – це прикордонна громада. І, звичайно, близькість до державного кордону буде завадою відвідування лісів в будь-якому напрямку. Чи це буде рекреація, чи це заготівля грибів і ягід. Але в нас є значна частина, яку, наприклад, ми вважаємо безпечною, яка може бути використана для рекреації або для заготівлі грибів і ягід. Саме на ту частину ми подаємо пропозиції, аби такі дозволи нам надали. Тобто, якщо все буде добре, то і туристи можуть відвідувати, і, власне, місцеві збирати, як ви кажете, і ягоди, і гриби. Ще, знаєте, коли я розповідала колегам про те, що буду з вами спілкуватися, звісно, перше, що вони питали про відпочинковий сезон, як він буде зорганізований, про безпеку там, а друге, звісно, це те, про що ми вже неодноразово говорили, про близькість до білоруського кордону, про безпеку, чи все спокійно. На даний момент спокійно, але всі ми читаємо пресу, що в сусідньому регіоні в Бресті проходить навчання в теперішній час, вони вже розпочали. Ось тому ми наготові і розуміємо, що тим сусідам довіряти не можна. От, а краще підготовитися, готуйся до війни і буде мир. Сподіваємося, що все буде спокійно і якомога швидше закінчиться, буде перемога і ще більше людей приїде відпочивати у Шацьку громаду. Дякую вам за цю розмову, дякую, що погодились і доєдналися з нами по відеозв'язку. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що разом зі мною говорив Сергій Карпук, голова Шацької громади. Все буде Україна, дякую, що були разом з нами. На все добре.